Вивели Рому на вулицю. Він нам укусає і веселиться. Да, Ромеська? Вкуси. Да, Ромка? Не гризи шкарпетку. Не треба. Так візьми його за іншу. О, все, понеслося. О. Що це таке? Що це таке? Гель для Одеси, мабуть. А? Гель для Одеси. Та можна, можна все. Ого, понесло. Гель Одеса вштирив дитину. Тепер він. О, отак от. Тримай його, сядь. І він там щось починає теж танцювати. Ну не треба квіточки тримати. Не треба, зай. Ой, собачка. Собачка гав-гав робить. Навчив вчора собачку гав-гав робити. Квіточки! Квіточки! Пішли, гуляй! Пішли, пішли. Пішли, пішли. Ромеська. Пішли. Ти вже втомився трошечки? Після. Його спалоснули трохи, і він вже знову. Я виходив, він вже не був липкий. Ще не був липкий, а зараз вже знову після. Липкий. Після, зай, ну що тобі цей бруд вічно, га? Зай, пішли. Ну воно ж цікаво. Що ви тут? Котик. Ти на ножку не тримаєшся. Давай, пішли гуляти, пішли гуляти, пішли гуляти. Гуляти. Ти на мамі ще насидишся. Ні. А де собачка? А де собачка? А вкусити не може. Пішли собачку вкусити. Рома. Пішли собачку вкусити. Пішли собачку вкусити. Вже мама крижає. Де собачка? Де собачка? Де собачка? Пішли шукати собачку. А вон де собачку можна вкусити. Молодці. Шукати собачку. Знайшли. Де та собачка?